Друзі, нарешті ми добралися до Лисичанська. Зараз знаходимося в Лисичанську. Знімаємо перше відео. Хочу подякувати всім нашим друзям, патріотам, волонтерам та іншим з провулку Святошиного, з КПІ, з радіоринка Харківського, волонтерам, які допомогли нам зібратися, зібрали волонтерку та передали на блокаду окупованих територій. Частину ми довезли поїздом самі, частина чекає команди, будемо відправляти новою поштою. Ми на місці і дану волонтерку будемо вже отримувати тут, на місці. Дякуємо усім, хто нам допоміг дістатися до Лисичанська, нас вже прийняли. Ми тут вже дивимося, яка тут ситуація, яка тут обстановка. І ми запрошуємо усіх патріотів України приєднуватися до блокади контрабанди, яка йде і в ЛНР, ДНР, і з ЛНР, ДНР в Україну. Ми маємо повністю перекрити всі ці шляхи, і ми вже тут. І просимо інших патріотів також долучатися, проявляти свою громадянську позицію. Це наш обов'язок. Да, ну ми вже в Лисичанську, особливість Лисичанська, єдина достопримічательність – це літак. Ми добралися, ще раз хочу подякувати всім волонтерам, які зібрали і одежу, і продукти, і медицину, і на поїздку теж. Тому звертайтеся, ваша допомога потрібна, пишіть в лічку, дуже будемо раді. Тому блокада, ми всі говоримо одною ідеєю, блокада. Ці парні повинна бути тотальна, конкретна, жорстка, лавінообразна і безкомпромісна. Слава Україні! Героям слава!